Доброго дня! На каналі «Поділля Центр» випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 5 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. Залізний паркан, який звели на частині території Хмельницької гімназії номер 1 через будівництво поруч, сьогодні повністю демонтували. Про це нам у телефонній розмові повідомила мама одного із учнів гімназії Єлена Садикова. Нагадаю, частину території навчального закладу вихідними обгородили через зведення багатоповерхівки по сусідству. Деталі дізнавалася Анастасія Олексюк. Нас запевнили, що будівництва не буде, і ми трішки розслабились. Мама учня Хмельницької гімназії номер 1 Єлена Садикова каже, встановлювати паркан будівельники почали на вихідних. Про можливе будівництво багатоповерхівки біля навчального закладу дізнались рік тому. Хотілося б, щоб наші діти навчались не всупереч цьому, а щоб ми їм допомагали. В даній ситуації нашим дітям доведеться навчатись в темряві. Від самого ранку доведеться вмикати електронне освітлення, хоча за законом до 4-ї години дня повинно бути денне освітлення. Головний інженер компанії забудовника Олександр Буйчук каже, паркан встановили тимчасово. Поставили тимчасові паркани як і від центральних вулиць, як і от плануємо доробити від самої гімназії. В першу чергу, чому посунули сюди? Бо тут йде теплотраса. Теплотраса йде, вона великого діаметра, і вона йде в лотках, і неуможливлювало було поставити там чуть ближче туди. Директор Хмельницької гімназії номер 1 Святослав Ратушняк минулого тижня отримав листа від представників забудовника з інформацією про початок підготовчих робіт для будівництва. У нас існує інше питання. Це питання безпеки дітей, це питання освітлення території, це питання, чи не буде завдавати ця будівля відповідно шкоди гімназії. Тобто ґрунт, тріщини можливі, ну і інші негативні наслідки. Розрахований майбутній житловий будинок на 18 поверхів, каже Олександр Буйчук. За його словами, друга черга будівництва триватиме 3 роки. Згідно містобудівних умов і обмежень, 65 метрів баштового типу, башня, яка буде пропускати сонце і справа, і зліва. Вона буде на розі вулиці Подільської Свободи, відсунута від школи 25 десь метрів від території. Є безпечність наших дітей. Земельну ділянку забудовники орендують у Хмельницької міської ради з 2012 року, розповідає заступник міського голови Андрій Бондаренко. Каже, договір оренди закінчується 26 квітня. На сьогоднішній день договір оренди земельної ділянки є чинним і будівництво є законним. Більшість багатоповерхових будинків в нашому місті будуться саме на таких орендованих земельних ділянках. Якщо договір оренди не буде продовжений, відповідно скасовується містобудівні умови, скасовується дозвіл на будівництво, це будівництво буде незаконним. Якщо буде продовжена договір оренди, буде законне будівництво. Ми звернулись до директора департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міськради Олександра Чернієвича із запитанням, хто надав містобудівні умови для забудовників. Коментувати ситуацію чиновник відмовився, аргументував тим, що справа розпочалась до того, як він очолив профільний департамент. Ми також надіслали інформаційний запит до управління Державної архітектурно-будівельної інспекції в Хмельницькій області, аби дізнатись, хто і коли дав дозвіл на будівництво багатоповерхівки біля гімназії номер 1. Відповідь поки не надійшла. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини, Поділля Центр. Підроблені повістки до суду розсилають на Хмельниччині. Про це повідомила прессекретарка Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, до суду звернувся хмельничанин з підробленою повісткою, в якій було вказано, що він на вказану дату викликається до суду в якості відповідача у справі про стягнення боргу. Перевіривши наданий чоловіком документ, працівники суду знайшли помилки. Повістка наша, яка виписувалася нашим працівником суду, оскільки там не зазначено вірну адресу суду, назву суду. І взагалі по нашим базам, по реєстрації такої справи в нас не зареєстровано, не розглядалося. Відповідно, даний громадянин не є учасником процесу по тим справам, які в нас зареєстровані. Тому, відповідно, ми пояснили людині, що в нас такої справи немає і дана повістка є фальшивкою. За словами Алли Плінської, наразі в суді є кілька звернень з подібними повідомленнями, у яких Хмельницький міськрайонний суд викликає учасників процесу. Прес-секретарка додає, достовірність отриманої повістки можна перевірити на офіційному веб-порталі «Судова влада України». Достатньо ввести або номер справи, який вказаний в судовій повісті, або своє власне прізвище. З допомогою пошуку на порталі «Судова влада» в розділі «Інформація щодо розгляду справ» ви можете побачити усі справи,
які знаходяться в судах України, де ви виступаєте учасником процесу. Можна переглянути дату судового розгляду, усі документи процесуальні, які були винесені по тій чи іншій справі. Якщо ж людина не такий впевнений користувач персональним комп'ютером, це можна перевірити шляхом телефонного дзвінка до канцелярії суду. Перекладачі працюватимуть над першим україномовним перекладом британської п'єси 15-25 квітня у Хмельницькому. Про це розповідає пресекретарка перекладацької резиденції «Транслаторіум» Анастасія Олексюк. Каже, майбутні резиденти можуть бути з будь-якого міста. Охочий перекладач може стати учасником резиденції і перекласти сучасну британську драму авторки Ніколи Маккартні. В чому особливість цього заходу? Власне, в тому, що вперше у Хмельницькому відбувається подія такого масштабу, коли перекладачі спільній роботі, це називається колективний переклад, працюють над спільним твором. Під час самої перекладацької резиденції учасники обмінюватимуться досвідом, спілкуватимуться зі своїми колегами. Окрім того, в них буде онлайн спілкування з британською авторкою. Анастасія Олексюк додає, куратори беруть 4 учасників після заповнення онлайн-форми. Каже, участь у цьому освітньо-культурному проєкті безкоштовна. Основні вимоги – це мотивованість учасника, який заповнює анкету, та рівень знання його англійської. Коли людина заповнює онлайн-форму, вона перекладає тестовий варіант тексту, і вже, власне, від цього залежить, чи зможе вона стати учасником. Це є абсолютно некомерційна ініціатива, саме тому є така обмежена кількість учасників. За результатами роботи учасники резиденції спільно з акторами Хмельницького театру імені Михайла Старицького проведуть публічне читання, додає Анастасія Олексюк. Волочиський агробізнес переміг у футбольному турнірі Кубок міського голови, повідомляє президент футбольного клубу «Поділля» Хмельницький Євген Бейдерман. За його словами, за головну нагороду агробізнес Волочиська змагався з Хмельницьким «Поділлям» та переміг з рахунком 1-0. Гол забив гравець Богдан Семенець. Євген Бейдерман каже, змагання серед 8 футбольних команд, професійних та аматорських, влаштували задля підготовки до ігрового сезону. Це дуже хороші для зборів спаринги. Спаринги з дорослими чоловіками, які здобували Кубок області. Були якось чемпіонами області, тому для наших хлопців це гарний досвід. Нагадаю, футбольний турнір «Кубок міського голови» розпочався в лютому і тривав майже місяць на полі Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. 5 медалей здобули спортсмени Хмельницького обласного підрозділу Федерації тхекондо ВТ у фіналі Всеукраїнських ігор бойових мистецтв «Комбат Геймс» у Києві, повідомляє тренер з тхекондо з Кам'янця-Подільського Сергій Чайка. Переможцями стали Софія Сікорська та Софія Хоптар, срібними призерами Анна Ковальчук і Аліса Герасименко, бронзу завоював Олег Маматов. За словами Сергія Чайки, змагання були відбірковими на Всесвітні ігри бойових мистецтв «Комбат Геймс» серед школярів, які відбудуться влітку цього року в Угорщині. Більше новин дивіться сьогодні в наших вечірніх випусках о 19 та о 20:30. Тож до зустрічі.